Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі «Теми». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. І говорити сьогодні ми будемо про бізнес, про підприємців і про те, як же їм буде житись у наступному році. Сьогодні в нас в студії дуже поважний гість – це пані Ксенія Ляпіна, голова Державної регуляторної служби України. Ми раді вас вітати. Маємо надію, що Хмельниччина вас зустріла сьогодні добре. Добре. Теплом сердець і холодом погоди. Ну, це нормально. Ну, я всіх теж вітаю. Тим паче, ми вас дуже чекали на Хмельниччині, адже сьогодні у підприємців є багато питань, і стосуються вони того, як же ж буде розвиватись бізнес, і що чекає з наступного року. І головне гаряче питання, яке вже хочеться вам задати, це ж все ж таки, що стосується мораторію на проведення перевірок. Яку інформацію маємо на сьогодні, чи буде він продовжений, чи ні? Прошу з перших вуст від вас хочу. Ну, по-перше, хочу сказати, що мораторій з самого початку, на 2017 рік був ухвалений законом, який чітко визначив кінець терміну дії мораторію. Тобто він діє тільки на 17 рік. З 1.01.2018 року норми закону, які ввели цей мораторій на 17 рік, а вірніше особливості здійснення державного нагляду контролю в 17 році, припиняють свою дію. Таким чином, якщо не буде якоїсь законодавчої ініціативи, а її на даний момент нема, а вже листопад, і навряд чи вона з'явиться серед депутатського корпусу, уряд не має намірів виходити з такою ініціативою. Ми обговорили це питання з Міністерством економічного розвитку, торгівлі і з іншими міністерствами. Власне кажучи, мораторій вичерпав свій ресурс, і більше того, за цей 17-й рік робилася низка кроків для того, щоб перевести нагляд, контроль у таку форму, щоб мораторій був вже просто не потрібний. Тому що нагляд, контроль в тих сферах, де є високий ступень ризику, де є сфери, які потребують особливої уваги з боку держави, він потрібний. Просто там потрібний якісний, фаховий нагляд, контроль, який спрямований не на знищення підприємництва, а на допомогу підприємництву вивести рівень своєї діяльності таким чином, щоб вони стали і конкурентоздатними, і, власне, щоб до них не було претензій ні у споживачів, ні у оточуючого населення і так далі. Я думаю, що ця мета важлива, і я думаю, що до такої мети ми і маємо прийти, щоб наш державний нагляд, контроль був ідентичний європейському, який фактично, ну, в 99% випадків не заважає, а допомагає бізнесу працювати ефективніше. Тоді дуже цікаво, все ж таки, оцей досвід мораторії, що він нам дав, так? І що ж, який цей нагляд вже буде для підприємств наступного року? Ну, по-перше, мораторія, хочу нагадати, що в різних формах він існує, там, починаючи з 2011 року, то це був мораторій тільки для суб'єктів малого підприємництва, то це був мораторій тільки на фіскальні перевірки. З 2014 року це був взагалі тотальний мораторій майже на всі види перевірок, крім фіскальних. Але фіскальні для малого бізнесу були під мораторієм. В 2016 році був певний період такого непорозуміння, чи діє мораторій, чи ні. Ми роз'яснювали це нашими позиціями. Наша позиція, до речі, потім знайшла підтримку в судових рішеннях. Мораторій діє в 2016 році. На 2017 рік депутати ухвалили законодавчу ініціативу, яка була, до речі, урядом підтримана, про ці особливості здійснення контролю у 2017 році. Що дав нам цей довгий період мораторії з 2014 року? Тобто, фактично, ну, 3 роки, навіть 4 роки вже мораторію. Ну, хотілося б, щоб перебудова органів державної влади в Україні відбувалася швидше, але ми свідомі того, що, на жаль, ніякими засобами не вдається прискорити цей процес. Тобто, реально, оці 4 роки відбувається реформа, власне, органів державного управління, зокрема, органів, в повноваження яких входить державний нагляд, контроль. От доки вони знаходяться в форматі недореформованому, от, власне кажучи, і не можна було давати їм волю у проведенні перевірок.
Саме для того і діяв мораторій або особливості здійснення державного нагляду контролю. Тому що недореформований орган – це така страшна річ, тому що одні люди розуміють, що вони вже не будуть там працювати і готові собі на пенсію, м'яко кажучи, хабарями назбирати. Інші люди тільки прийшли і ще не знають, як організувати правильно нагляд, контроль, щоб він не залежав, а допомагав бізнесу. Тобто в цей період ми не хочемо, щоб жертвою пали бізнес і суспільство. Власне, від цього ми і намагалися застрахуватися мораторієм. Переважній більшості це вдалося. По всіх опитуваннях і по горизонтальному спілкуванню з бізнесом можна сказати, що так, ці роки тиск з боку контролюючих структур суттєво зменшився. І це було певним полегшенням, тому що бізнес за ці роки переживав теж дуже хвилюючі речі, які не залежать, там, умовно кажучи, прямо від регуляторних норм, але, наприклад, у податковій сфері, у сфері визначення мінімальних соціальних стандартів, як то підвищення мінімальної зарплати в 2017 році, таке раптове, несподіване для бізнесу, яке призвело до збільшення витрат там, на цю сферу. І якщо б при цьому ще був суттєвий тиск з боку контролюючих структур, це могло б призвести до суттєвого скорочення кількості. Що відбулося в 2017 році? Суб'єкти малого підприємництва, це можна просто простежити там на реєстрації і скасуванні фізичних особ-підприємців. Це така найбільш динамічна форма, тому що я нагадаю, зараз скасувати фізичну особу-підприємця як, саме як суб'єкта господарювання можна протягом дня заявницьким способом. Так. Це не значить, що у вас проведуть податковий контроль. Податковий контроль як був, так і залишився повільним і там підприємці роками стоять в чергу, але вони вже не підприємці. Тобто заяву написав і в реєстрі відмічається припинення. А далі вже відносини з податковим органом, вони ж нікуди не діваються, фізична особа нікуди не зникає. Але, як правило, у фізичних осіб-підприємців нема великих там ризиків щодо бюджету, тому, власне, таке скасування себе виправдало. І що ми спостерігаємо останнім часом? Динаміка є, тобто певна кількість фізичних особ скасовує свою діяльність. На початку 2017 року це було пов'язано з цими нормами, новими нормами по єдиному соціальному внеску, коли передписали сплачувати всім, незважаючи на те, працює ФОП чи не працює, є в нього діяльність чи ні. Тоді велика кількість скасувалась, це десь приблизно 300 тисяч, 400 тисяч скасувалось, за нашою оцінкою, саме через цю причину. Але протягом року створювались нові ФОПи, які працювали, розпочинали свою діяльність. Така динаміка, що, в принципі, кількість ФОПів суттєва на даний момент не змінилась. І як було там платників єдиного податку біля мільйону, так їх і залишилось на сьогоднішній день. Тобто така більш-менш якась фаза стабільності по кількості досягнута, і те, що вони приходять і заміняють тих, які з якихось причин вирішили припинити свою діяльність, це говорить про те, що все ж таки певний рівень можливості створено. Нам би, безумовно, хотілося набагато більше можливостей. Нам би, безумовно, хотілося, щоб наш бізнес-клімат був краще, ніж європейський. Але до цього ще треба йти. Попрацювати. Щодо того, яким чином буде здійснюватись контроль в 2018 році. По-перше, на сьогоднішній день на сайті Державної регуляторної служби запрацювала перший такий експериментальний блок нової системи державного нагляду контролю. Ми відпрацьовуємо алгоритм, і перший блок стосується планування планових перевірок, комплексних планових перевірок на 2018 рік. Шановні колеги, опубліковано величезний перелік того, що органи влади запланували у комплексні перевірки. Там більше 60 тисяч записів. Це більше 60 тисяч суб'єктів господарювання плануються в наступному році щодо комплексних перевірок. Насправді це не дуже багато, пам'ятаючи, що у нас біля 3 мільйонів суб'єктів, тобто це не є надзвичайний тиск. Але, що важливо,
план, можна з ним ознайомитись, суб'єкти можуть подивитись, на який час, які органи комплексно, по яких питаннях, відповідно, вони можуть побачити, тому що планова перевірка проводиться по відповідному комплексному акту перевірки, який оприлюднений на сайтах кожного спеціального органу. Тобто підприємець може подивитись, на коли його запланували перевірити, які органи, вийти на сайт цих органів і подивитися цей комплексний план і звідти зробити висновок, по яких питаннях будуть перевіряти. І може підготуватись до цієї перевірки, може зробити всі необхідні управлінські рішення для того, щоб його діяльність відповідала вимогам, які будуть перевірятися. Я вважаю, що це і є головна мета перевірки, бо ж головна мета перевірки ніколи не була схопити за руку там і з усією строгістю наказати. Це абсолютно не є підхід сучасного контролю нагляду. Мета – запобігти порушенням. Якщо суб'єкт господарювання, підприємець бачить вимоги і хоче працювати в законодавчому полі, він може привести свою діяльність і, отже, безболісно і без негативних наслідків пройти етап нагляду контролю. Я вважаю, що це буде корисна річ. Крім того, можливі ще так звані перевірки, які будуть проводитись по певних причинах позапланово. Які ж це причини? Ну, в першу чергу, це скарга громадянина. Це може бути громадянин-споживач, це може бути громадянин, який страждає там від екологічного лиха, яке тягне за собою там якесь виробництво чи там зберігання відходів, чи ще якісь речі, які теж відносяться до підприємницької діяльності з підвищеним ступенем ризику. Чи це може бути громадянин, який там постраждав в ході відносин з тим чи іншим підприємцем. Але що головне, в законі про нагляд контролю чітко визначено, що скарга має бути обґрунтована. Тобто громадянин має не просто поскаржити, що от не люблю я цього підприємця, а має чітко вказати, що порушено, яке його право було порушено, які обставини порушення цього права. По такій аргументованій скарзі орган зможе без погодження з нами проводити відповідні заходи державного нагляду контролю по тих питаннях, які підняв громадянин в цій скарзі по тому праву, що було порушено. Іншими словами, коли відбувається позаплановий захід, він відбувається не по всьому тому переліку питань, які вказані в акті, а тільки точково по тому питанню, яке було порушено. Це може бути і доручення Кабінету міністрів, наприклад, там от підготовка до чергового там літнього сезону. От всі переконалися, що незважаючи на те, що там, наприклад, наші літні лагеря перевіряються і приписи їм пишуться, тим не менш, на жаль, такі страшні трагедії підтверджують, що нагляд контроль не завжди може вирішити проблему безвідповідальності і неправильного ставлення. Тут ще й відповідальність самих суб'єктів має бути висока. Але принаймні нагляд контроль хоча б вкаже на те, що потенційна проблема є, і тут же треба буде потім уважно стежити за виконанням приписів, які надають органи нагляду контролю. Це, до речі, теж один з європейських підходів. Орган нагляду до контролю, коли приходить, він виявляє порушення. Перше, що він робить, він пише припис про усунення цих порушень. Тобто не закриває підприємство, не знищує його діяльність, але припис про усунення порушень з розумними строками виконання. Якщо ж вже припис не виконується, якщо підприємці не хочуть працювати в законодавчому полі, наражаються на надмірні ризики для споживачів чи клієнтів, от тоді у органу нагляду контролю з'являється можливість робити вже рішення про те, що таке має припинити діяльність, подавати до суду, отримати рішення суду на припинення діяльності такого суб'єкту. Тобто, а у випадку безпечності якості харчових продуктів, то там у відповідності до європейської директиви навіть поза судом приймаються такі рішення, якщо орган нагляду контролю бачить, що йдуть якісь дуже серйозні ризики для споживачів, і ці ризики не усунуті самим суб'єктам господарювання. Тобто система доволі продумана.
Що тут, які є тут ризики з точки зору підприємця? Ризики є, що система буде не виконуватись так, як написано, а імітуватись. Коли орган нагляду контролю насправді буде діяти не по процедурі, передбаченій законом, не витримувати терміни, які сам же їй предписав, не дотримуватись переліку питань, які сам же й визначив, не робити в ході нагляду контролю розумного підходу, а намагатися просто тиснути на бізнес з метою отримання хабаря, з метою зовсім не з тими цілями, які має ставити нагляд контролю. Хто це буде контролювати? Не суспільно корисною цілею, а от з якоюсь корисною. Отут в законі про державний нагляд контроль закладені так само запобіжники. Але ці запобіжники має, умовно кажучи, увімкнути сам бізнес. Там написане про права суб'єкта, який піддається контролю, на те, щоб припинити цей контроль або припинити його наслідки, якщо порушені процедурні питання. Якщо, наприклад, орган нагляду контролю виходить за межі своїх повноважень, тобто перевіряє не у відповідності до питань, які є предметом перевірки, а хоче там придумати якісь додаткові способи натиснути на бізнес. Там є запорука того, що так не має відбуватись. І тут якраз виникають і скарги, з якими може звертатись підприємець, як до суду, так і поза судовою системою, до Державної регуляторної служби. Ми можемо провести позаплановий контроль органу контролю. Оце я хочу підкреслити. Контроль за контролерами присутній. Ми можемо перевірити орган контролю якраз на питання дотримання процедури. До речі, навіть Державну фіскальну службу. Ми не можемо за фіскальну службу перерахувати там нараховані санкції, тому що це їх професійна відповідальність. Але якщо вони порушили процедуру, якщо вони вийшли за межі повноважень, якщо вони не дотримались термінів, якщо вони там зробили інші процедурні порушення, які передбачені і податковим кодексом процедура передбачена, законом про нагляд, контроль процедура передбачена. Якщо вони це порушили, ми можемо притягнути до відповідальності ту посадову особу, яка порушила. Це принаймні є певна запорука того, що можна наводити якийсь порядок. Тобто органи нагляду контролю самі теж не залишаться без нагляду. Це і є в адміністративному кодексі склад злочинів, прямі порушення якраз норм закону про нагляд і контроль. Якщо процедурні порушення є, то там передбачена, яка йде адміністративна відповідальність. Зрозуміло, що це не кримінальна відповідальність, це адміністративна відповідальність. Але уявіть собі, якщо в системі там органу нагляду контролю, такого як ДФС, сотня людей буде притягнута до адміністративної відповідальності. Для керівника такого органу це однозначний сигнал, що треба щось робити щось з персоналом. Да, що треба змінювати. Таких людей є підстави звільнювати і є підстави до них застосовувати дисциплінарні санкції і залучати їх потім до відповідальності за нанесення шкоди, якщо суб'єкт подає, наприклад, в суд на державу. Конкретний службовець порушує, наносить шкоду, а суб'єкт подає позов до держави. І у держави з державного бюджету хоче отримати відшкодування. Що має робити нормальна держава? А держава має залучати до відповідальності того, хто порушив. То він же ж наніс шкоду. Але держава відповідає за тих, кого наймає представляти її в тих чи інших функціях. Тому у нас такого насправді практично не відбувається, а я маю надію, якраз буде відбуватись. Тобто ми такого покращення можемо чекати вже з 18-го року? Ми можемо вже у 18-му році чекати прикладів, коли конкретного суб'єкта владних повноважень, тобто посадову особу, яка відповідальна за нагляд контроль, будуть притягати до адміністративної відповідальності, а потім власне, державні органи будуть притягати його до вже матеріальної відповідальності за те, що він наніс шкоду суб'єкту. Думаю, що це, до речі, буде прекрасним запобіжником, і органи нагляду контролю будуть намагатися утримуватись від порушень,
Власне, це вже і зараз потрошку починає відбуватися, тому що ну, вони ж розуміють, що подальша відповідальність настане. Ніхто з них не хоче втрачати свої посади, не хоче потрапляти під слідство чи потрапляти під судову якусь процедуру притягнення до відповідальності. Зрозуміло, бачу, що йдуть такі процеси реформування майже в кожній галузі. Абсолютно. І тим більше, що вони розуміють, що вони перші втратять посаду, якщо вони потраплять під адміністративну відповідальність. По їх діям буде встановлено порушення. Тому думаю, що це є дуже непоганий запобіжник, щоб от якраз такому і такій імітації, такому зловживанню законом про нагляд контроль, якось запобігти. Але підкреслю, тут важлива роль і самих підприємців. Тобто, якщо вони займуть таку позицію, що я не хочу тут вступати в конфлікт з інспектором, давайте я якось не домовлюсь тихесенько. То, друзі мої, тоді ми годуємо корупцію, тоді, знаєш, ми призводимо до тієї ситуації, яка щоб склалася. У нас ситуація змінилась і стала європейською. Тому що, якщо європейські підприємці почнуть займатися такими домовленостями, то, власне, і в них система суттєво погіршиться. Тому тут від підприємця теж дуже залежить. Він готовий боротися за права. Я переконана, що переважна більшість наших підприємців готова, особливо колективно. Для цього створюються спілки, профспілки. От вчора спілкувалась, наприклад, в Кам'янці-Подільському з активними членами профспілки підприємців, то вони розповіли, що вони, власне кажучи, якраз по напрямку нагляду контролю колективно працюють. Вони знають, що якщо хтось там з метою вичавлювання хабаря збирається до когось з членів профспілки прийти, то вони вже там актив профспілки приїжджає. Колективно протистоїть і не допускає такого тиску. Я думаю, що це розумна річ. Взагалі, ви вважаєте, профспілки зараз розвиваються, саме які працюють для того, щоб був кращий діалог влади і бізнесу? Ну, профспілки бувають дуже різні. Ті профспілки, які незалежні, які утворюються самими дуже маленькими підприємцями мікробізнесу, вони якраз дуже активні, вони працюють. Там ну, профспілки, які теоретично покликані захищати трудові колективи на великих підприємствах, вони теж є різні. Ті, що незалежні, може там якось рухаються, захищають. Ті, що залишились нам у спадок від Радянського Союзу, ну так, пополам. Іноді вони діють в інтересах дійсно колективу, іноді не видно таких дій. Це залежить від обставин. Але знову-таки, це залежить від усвідомлення своїх прав самими членами профспілки. Бо ж профспілка – це не якийсь призначений з Києва керівник, який приїхав і от їсти те, що є. Самі вибрали це люди. Ті представники, яких вибираєте самі колективи. Якщо ви вибираєте зубастих, якщо ви їм делегуєте право захищати свої права і ви ці права розумієте, то у вас буде дієва профспілка. Насправді це ж все просто. Пані Ксенія, ще дуже цікаво, як змінилась діяльність регуляторної служби у світлі децентралізації, яка зараз відбувається. А який ви взагалі маєте таку, я не знаю, навіть відповідь, чи зв'язуються тергромади, чи вони з приводу тих самих актів розвитку бізнесу, яку маєте зворотну дію? Ну, поки що з територіальними громадами практика не напрацьована велика, бо ж вони нещодавно стали створюватися, тільки вибори пройшли. Ми зараз намагаємось працювати з ними в режимі такому просвітницькому. Ми збираємо семінари, наші представники, наші директори секторів в областях, а у нас в кожній області є завсектором і головний спеціаліст, тобто як мінімум дві людини від Державної регуляторної служби є в областях. Вони працюють, вони збирають представників цих територіальних громад та інших суб'єктів місцевого самоврядування. Ще раз їм пояснюють, що вони мають робити, яку процедуру витримувати, як вони мають готувати регуляторні акти, а треба звернути увагу, що фактично сьогодні виконавча влада на місцях, ну, мінімум регуляторних актів приймає. У них практично нема регуляторних повноважень, бо в процесі децентралізації все ж таки переважна більшість регуляторних повноважень перейшла на місця місцевим громадам. І тут дуже важливо, щоб місцеві громади, як мінімум, з самого початку знали,
знання, якщо їх нема, то ти ж порушиш все, що завгодно, якщо ти не знаєш, що ти щось порушуєш. До речі, ви сьогодні ж до нас також прийшли. Сьогодні у нас теж така мета, але сьогодні ми зібрали і асоціації з половини України, і якби Хмельницький сьогодні став таким центром просвітницької діяльності з приводу якраз процедур регуляторної політики. Ми зібрали і представників місцевого самоврядування, і представників асоціацій, об'єднань, і наших секторів, для того, щоб новації розказати, які у нас є сьогодні в процесі регуляторної політики, що можна зробити краще, що можна зробити ефективніше, для того, щоб все ж таки результат отримати позитивний для бізнесу. А в чому суть позитивного результату? Що менше тиск, щоб нема зайвих бар'єрів, було, і нема зайвих витрат. Тому що якщо бізнес відчуває, що від нього вимагають якісь там надзвичайні звіти, черговий раз, черговий звіт новий, якщо вимагають від нього долати якісь незрозумілі і непотрібні суспільству бар'єри, там якісь додаткові дозволи, якісь додаткові ніби і дозвільної процедури такої нема в законі, а її придумують на місцевому рівні, щось погоджувати, що не передбачено законом і так далі. Все це зайві бар'єри, на які йдуть витрати у малого бізнесу. Бізнес же думає, чи варто тут працювати, чи не варто, якщо такі зайві бар'єри створюються. Тому наше завдання, щоб і самі місцеві громади знали, що як порахувати, як оцінити, буде бар'єром чи не буде, як зробити так, щоб бар'єром не стало, як зробити регуляцію в інтересах місцевої громади, але в той же час не таку, щоб вона була обтяжлива для бізнесу. Це насправді серйозне знання і серйозна технологія напрацювання державного рішення. Знаєте, у нас такий підхід пострадянський. Пересічний громадянин вважає, що працювати це, коли там десь там гвинтик ввинчуєш, це праця. А виробляти рішення – це щось таке міфічне. Воно рішення якби від Бога приходить, і от воно тут з'являється. І от якщо хороша людина у владі, то в неї хороше рішення з'являється. Якщо людина мені не подобається у владі, то в неї рішення погані з'являється. Оце містичне відношення до державного управління, воно дуже нам шкодить. Насправді в державному управлінні немає ніякого сакрального і містичного змісту, шановні колеги. Це технологія управлінська, як директор заводу управляє, виробляючи ті чи інші рішення, які потрібні для розвитку, так і службовець державний чи службовець місцевого самоврядування виробляє рішення. І ці рішення виробляючи, він застосовує певні технологічні прийоми. Але це якщо він знає ці прийоми, якщо він вміє виробляти ці рішення. А якщо він сидить в кабінеті і чекає, що або на нього з неба впаде хороше рішення, або йому хтось нав'яже якесь рішення лобістське в інтересах когось одного. І тоді з'являються у нас олігархи, місцеві, середні чи великі на центральному рівні. Отоді і руйнується економіка. Тому оця технологія, оцей рецепт, як виробляти рішення, вона надзвичайно важлива. І, до речі, частиною цього рецепту є залучення самих підприємців до цього процесу. От у нас теж пострадянський такий синдром, звикли, що от влада рішення виробляє, а ми тут сидимо і чекаємо, коли вони на нас впадуть і вдарять по голові. От якщо сильно вдарить, тоді ми будемо кричати, що все погано. Якщо не сильно вдарить, якось домовимось. Якщо взагалі не вдарить, то воно так правильно і має бути. Це значить, там десь вищі сили послали розумне рішення. Як робиться все в розвинених країнах? Тобто в країнах, які ми називаємо країнами з розвиненою економікою. А навпаки, підприємці сигналізують про проблему органу влади, беруть участь в аналізі цієї проблеми, надають свої статистичні, свої звітні дані. Це не значить, що вони звіт додатковий носять, це значить, що вони просто надають дані, от як їм працюється, що їм заважає, в чому це виражається в цифрах і фактах. Орган влади з ними консультується по різних варіантах рішення проблеми.
аналізує, як це рішення вплине на інші, на інших підприємців, на інші ринки. Знаходить оптимальне рішення, приймає його, і тоді проблема вирішується. Оце називається технологія. Нічого містичного, виключно інтелектуальний процес управління і вироблення управлінських рішень. Але для України це чомусь от 25 років весь час новація. Чомусь всі кожен раз відкривають великі очі, несподівано розуміють, що виходить, що можна ж якось брати участь у виробленні. А як реагували хмельницькі підприємці? Ні, ну хмельницькі підприємці у нас просунуті. У вас на Хмельниччині у багатьох є там спілки, профспілки, є члени ради підприємців при кабінеті міністрів. Тобто є спілки, які залучені до виробництва. Для державних рішень. Для них це вже не є щось містичне, сакральне. Вони знають, як в цьому брати участь. Але важливо, щоб дуже широкий загал підприємців зрозумів, як це відбувається. І тоді і представникам спілок буде значно легше вплинути, тому що вони будуть представляти не десяток чи двадцяток підприємців, а тисячі і сотні тисяч підприємців, узагальнюючи їх проблеми і інтереси, і узагальнюючи їх показники, які дозволять нам потім виробляти кращі рішення. Важливо, що і влада починає розуміти. Ми сьогодні спілкувалися з головою обласної адміністрації, з головою обласної ради і з міським хмельницьким головою. Вчора ми якби спілкувалися з представниками Кам'янець-Подільської міської ради. Починають розуміти, знають про такі технології вироблення рішень. Готові вже залучати підприємців. Діалог, поки я б сказала так, дипломатичною мовою, обережний, але він вже починає бути. Тобто, насправді країна змінюється, тільки треба не пустити на самотьок ці зміни, треба брати в них активну участь. І от підприємцям особливо. Країна змінюється, у вас з'являється маса можливостей втручатися в процес вироблення рішень, і робити ці рішення от ефективними, результативними, такими, які будуть потім сприяти економічному зростанню. І, друзі, тоді відпаде питання, звідки береться економічне зростання. Воно береться від зусиль всіх нас. Дякую, пані Ксенія. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні нашою гостею була Ксенія Ляпіна, голова Державної регуляторної служби України. А сьогодні кажемо вам до побачення і давайте не забувати, що доля наша, нашого бізнесу, наших дітей, нашої країни в наших руках. До наступних зустрічей на каналі «Поділля Центр».